Добрий вечір. В ефірі телекомпанії СТВ. Як завжди, це час. Програма «Добрий вечір». І у нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. І сьогодні це Юрій Діденко, голова Миколаївської краєвої організації Народного руху України. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Юрій Володимирович, раді вітати вас у нашій студії. І сьогодні є те, що називається спеціальний привід для розмови, тому що зустрічаємося з вами напередодні Дня Незалежності України. Ви один з тих, хто саме незалежність України зробили сенсом свого життя, тому зі святом вас. Дякую. Зі святом всіх наших глядачів, взагалі всіх нас. З яким настроєм зустрічаєте 29-ту річницю здобуття українцями незалежності? Ні, ну, зрозуміло, свято незалежності не може бути сумним, і воно є, ну, визначним досягненням, чи, ну, навіть важко порівняти в історії України. Я думаю, що це величезне досягнення українців, що вони 29 років мають свою незалежну українську державу. Десь успішніше, десь не зовсім, вони її продовжують розбудовувати. І це є велике досягнення всіх українців, не тільки ті, що нині в Україні і поза межами України, бо велику підтримку, наприклад, під час здобуття незалежності надавали закордонні українці, вони її підтримували і, як могли, сприяли тому, щоб Україна стала незалежною соборною державою. Де ви особисто зустріли 24 серпня 1991 року? Скільки вам, до речі, тоді було років? Мені було тоді, мабуть, 32. Ну, вже досить дорослої людини так, ви зустріли. Так, ну, де саме? Свідомо. І якраз 24 серпня, це вже після ГКЧП, ми своїми друзями, побратимами, рухівцями, десь в кількості до 10 осіб, сиділи у мене на квартирі і дивилися Верховну Раду в очікуванні, що ж там буде відбуватися, чи буде прийнятий акт про державну незалежність, чи не буде. І коли перед 18-ю годиною цей акт був прийнятий, ми взяли синьо-жовтий прапор, який ми мали, і вийшли на вулицю. І, ну, до сьогодні в мене і та вулиця, я був головою міської організації міста Южноукраїнська, і от і природа, і все то, як відбувалося, от перед очима стоїть і квартира, та, де ми знаходили. Для мене от якраз цей день мені легко описувати, бо він мене як закарбувався. От буває такі в житті моменти, що щось ти запам'ятав, і воно в тебе от стоїть. Так само от День Незалежності. І наша хода по місту Южноукраїнську з прапором, ми ходили, всіх вітали. Ясно, що то було... А як люди реагували? Дуже, ну, байдуже. Ну, і вони дивилися, що от, ну, якісь, ну... Диваки. Так. Я перепрошую. Диваки. Ну, ми ж розуміємо, от якщо, наприклад, взяти цей тиждень, який передував 24 серпня, в Москві ГКЧП, президент Радянського Союзу Михайло Горбачов запертий у Фаросі, його звідти не випускають взагалі. Ну, в принципі, не було страшно, що, ну, це ж радянська держава, КГБ, всі там, всі діла, що просто, власне, що просто вам, почнуться репресії. От я тут трошки хотів би повернутися якраз до міста Південноукраїнське, я його завжди називав Південноукраїнське, воно Южноукраїнське було. Все-таки то було ну, таке демократичне місто, там оці репресивні апарати, ні комуністична партія. Атомна станція, це що, не було режимне місто? Було режимне, але якраз от в плані ідеології, в плані, наприклад, репресивного апарату, от я на жаль, на щастя, не відчував цього, наприклад. І якщо можу навіть сказати, що в Южноукраїнську не було пам'ятника і немає пам'ятника Леніна, його не треба було демонтувати, але побудували пам'ятник Шевченку. Бо там, ну, різні зібралися люди, знаєте, що на будову не тільки там їхали кращі-кращі, ну, і різні вільнодумці туди забиралися. І тому якраз там на атомній станції не було таких от таких якихось репресивних заходів, хоча потім мені вже і міліція, і Служба безпеки казали, що от, да, там і слідкували за вами і таке, але щоб якісь от чимось піддавалося, бо я, наприклад, будучи головою там міської організації, там на свою адресу, на квартиру отримав масу кореспонденції, там газет «За вільну Україну», «Ратуша», вони до мене там заносили там паками, бо ми ті, ну, вони присилали бандеролі, там пересилали, ми ті газети роздавали по місту, і місто досить компактне, і воно, ну, досить так добре піддавалося агітації, і, ну,
позитивно сприймали. Але от цей день, я повертаючи до дня, що ми якраз пройшли по невелике місто, пройшлися по центральній вулиці, по проспекту колишньому Леніна, там до кафе. А це, я так думаю, що це була п'ятниця, бо там відбувалося весілля, якісь там молодята, і ми прийшли їх там, ну, вони якраз з кафе вийшли на вулицю, ми їх почали там, це десь сьома вже година була, обнімати, вітати молоду, сказали, що ви перша родина, яка бере шлюб в незалежній українській державі. Ну, да, вони от приймали, але так, як ви кажете, ну, диваки прийшли там, може вони ще й п'яні там, ну, хоча яка всі синьо-жовтим прапором, ясно, що вони розуміли, що це там рухівці, бо хто може прийти синьо-жовтим прапором, вітати молодих під кафе, і це для мене, ну, так, дуже запам'яталося. Добре, а як взагалі на всю цю історію реагували, ну, існувала ж вертикаль по всій країні, починаючи там від Москви, далі Києві, вниз, туди, і до Южноукраїнської нижче. Як реагували на всі ці події державні і партійні радянські органи? Ну, от я на той час ще був і головою, не головою міської організації, і депутатом міської ради. І в нас якраз і заступник був, ми все-таки зуміли вибрати, ну, ми вважали, що з нашого середовища демократ, хоча він потім, ну, попав у владу, ясно, що він почав служити більше владі. І той самий Михайло Тульський, який тут був заступником, ну, я не сказав би, що він був якийсь там такий от антиукраїнець, що такі речі. Тому абсолютно вони там нормально сприймали ці всі речі, бо, наприклад, нам вдалося там от, ну, депутатському корпусу все-таки витребувати у комуністів оту книжку амбарну, що ми ж казали, що Чорновіл, коли там вони накрили після 24-го зразу, то там були вказівки там підтримувати ГКЧП там і так далі, такі речі. То ми зуміли там по міському партії передивитися всю вхідну, вихідну, всю документацію, ну, яку вони не знищили. Зрозуміло, що той, ми прийшли туди 26-го, здається, чи 27-го вже серпня. До того часу не то, що там вхідні ці журнали можна було попереписувати, там можна було по 19-го року все поміняти там за три дні. Але вони довго не давали, але потім вони пустили нас, цю депутатську комісію. Так я перепрошую, з того, що навіть ви говорите, я думаю, що і партійні, і державні керівники, і, в принципі, широкий загал міг це сприймати як щось несерйозне. Ну, бо, можливо, вони це і сприймали несерйозно, але ми то все сприймали досить серйозно, наприклад, в тому самому, ну, Миколаєві то було складніше, от, що тут будь-яка акція протесту, там вони теж тут активісти руху Миколаїв вийшли там на Соборну чи на Радянську вулицю, там стояли, і, наприклад, люди, які там от стояли, то якщо там міліція чи хто хотіли щось якісь робити, то люди там, які ходили по місту, то раз відступали, не давали, щоб забирали. До речі, це окреме питання, я планував задати, про місто Южноукраїнське ми поговорили, а власне, як Миколаїв, південне промислове місто корабелів, як Миколаїв реагував на те, що відбувається в Москві, в Києві? Ну, власне, от Миколаївська, там якраз і обком, і міськоми, усі колектив, вони зуміли прославитися, бо вони ж спіли там, це була, я так, ГКЧП відбулося там в день виходу там газети та «Южна правда», «Вечірній Миколаїв», здається, я не пам'ятаю, «Рідне Прибужжя» вже було, то в той час ще не було. Що я думаю, воно було «Радянське Прибужжя». Ну, «Радянське», так, да, мабуть, було. Було. Бо... А насчет «Вечірнього Миколаєва» я не впевнений, що він тоді ще взагалі існував, чи існував. Мені та, ну, «Южна я знаю, правда», що трохи, да, що в газетах появилося звернення на підтримку ГКЧП, і якраз всі ці от наші, от хто там засвітився по повній програмі, бо там, ну, хто не спів там в газету донести своє звернення, ясно, що він там виявився, ну, та в нейтральній такій папці. А от ті, хто спів донести, ну, засвітити свою відданість там імперії, репресивній машині, там ГКЧП, ясно, що вони спіли. І Миколаїв, ну,
Я більше тут скажу, що, наприклад, навіть уже після здобуття незалежності Миколаї років 5 ніхто серйозно незалежність не сприймав. Це я, от, будучи вже головою обласної організації Народного руху України в Миколаєві, спілкуючись з чиновниками, хоча, наприклад, то Анатолія Кириловича Кінаха, власне, Народний рух пропонував у редакції «Рідне Прибужжя», ми його там висунули на представника президента. Він був затверджений, бо колишній голова передо мною був Борис Головченко, він їздив. І Борис Головченко, власне, я прийшов на місце Бориса Головченко, бо Борис Головченко очолив в адміністрації контрольно-ревізійний відділ, який був вище голови, вище представника президента. І він контролював того самого Кінаха, але то тривало дуже недовго. Зрозуміло, що перша особа все та не вивілювала. І через пару років той відділ, ну, став рядовим тим, що він сьогодні є звичним контрольно-ревізійним відділом і все. На тому воно все завершилося. Ну, а всі інші там місцеві органи, ну, для прикладу, Народний рух проводив дуже багато заходів там, ну, державницьких, українських, там, Бух-Козацька річка, ми проводили там похід і в 90-му, в 91-му році, якраз в липні місяці ми йшли, то в Кривому озері, де Микола Іванов, голова там був селищної ради, він там таке свято козацьке, і козаки на конях, в той час величезне, там десь до тисячі людей зібралося, хода була по селу Кривому озері, то, наприклад, ту саму в Радівку, а в нас, ми йшли козацьким походом, у нас був автобус, ми переїжджали з населеного пункту, було все розписано по населених пунктах, то, наприклад, приїхавши в Радівку, ми там просто абсолютно не то, що там хтось нам добрий день, Бондаренко там ще недавно був, він головою адміністрації, він там все позабороняв, все поховалися, ми приїхали, село наче вимерло, нікого не було, в принципі, в такому плані. Тому зрозуміло, що різні служаки були у комуністичного режиму, і, ну, і дехто, наприклад, дуже довго тримався, навіть майже до сьогоднішніх днів тримався у владі, незважаючи на свою позицію, що вони абсолютно були проти державності України, щиро її не підтримували, але зуміли утриматися у владі. Тому, власне, результати, от ми, може, повернемося до цього питання, от чого от такий результат? Бо, власне, розбудовували українську державу ті, хто був проти української держави, і хто не любив, можливо, ненавидів все українське. Ну, так я не розумію. Напевно, вони залишалися у владі, тому що ніхто їх не змінив. Так, ні силою, ні не силою. Ну, без сумнів, так. Дуже багато було зроблено помилок. От зараз Кравчука призначили в цю переговорну групу. Я не знаю, як він там, що там, він напереговорюється там у Мінську. Ну, але, власне, от підсумок сьогоднішньої держави і то, що ми не маємо там ядерної зброї, то, що ми маємо сьогодні війну на Донбасі і не маємо чим захиститися, власне, це наслідок якраз непослідовної політики Леоніда Кравчука, бо він все-таки не зумів долучити патріотично налаштованих людей, які були в Народному Русі України до керівництва державою. Ну, а оперся на свою обкомівську там комуністичну номенклатуру, яка, власне, і привела от Україну до тої ситуації, яку ми отримали там уже, коли Кравчука, наприклад, того самого Кравчука в 94-му році вже, наприклад, та компартійна номенклатура його абсолютно здала, бо Народний рух, ми роздавали плакати в адміністрації, в обласній адміністрації нам видали там, ну, сказали, ну, хороший такий милований, то ми писали, мабуть, років 15 плакати на других сторонах на Кравчуку, там, що
що геть там щось там, що влада погано робить, то ми ззаді був Кравчук, а з цього була така мелована класна. Тобто це ви допомогли Леоніду Даніловичу стати двічі президентом? Ні, ну ми тоді його все-таки Кравчука, ми агітували за Кравчука. У нас був Лановий, ми Ланового підтримували, але коли вже геть побачили, що така ситуація, ясно, побачили, яку позицію став займати Кучма, що то була проти не антиукраїнська, а проросійська така людина. Правда, потім його перекували на іншу сторону. Ясно, що на нього і В'ячеслав Максимович впливав значний час, і навіть під час прийняття Конституції багато було зроблено. Тому я думаю, що Кравчука, да, народний рух після того, як Лановий програв там вибори, ми підтримали Леоніда Кравчука. Повертаючись до подій 1991 року, є розуміння, чому тоді вдалося уникнути кровопролиття, а війна почалася лише через 23 роки? Ні, ну, власне, тому що потрібно згадати 91 рік, що ми всі молилися на Москву, на Єльцина, і Єльцин вже сам казав, каже, просипайся, думай, що там про Україну. Власне, там були свої інтереси, і ясно, їм було не до війни з Україною. Вони якраз, Єльцин намагався відвоювати чи вибороти свій шматок влади, і тим шматком влади виявилася Росія, і потім підписання угод біловезьких там про розпад Радянського Союзу. Власне, тому і ніяких проблем не виникло. Це сьогодні з приходом Путіна якась фікс-ідея відтворення нової імперії. Путін про імперію сказав досить давно, це вже роки, мабуть, 10 чи 15 пройшло, коли він сказав, що найбільша трагедія там сучасності – це розпад Радянського Союзу, що Єльцин. Ну, я думаю, що вже пора б Путіну починати судити Єльцина, який передав владу Путіну. Бо це ж Єльцин розвалив Совєтський Союз, Кравчук, і вони ж підписали угоду про денонсацію там Радянського Союзу. Тому я думаю, що Путіну треба там пошукати. Ну, може, то все-таки про них. Тому тоді ви вважаєте, що, скажімо так, ліберальні сили домінували так, в Російській Федерації, тому вдалося уникнути кризи, а і війни, і кровопролиття, а все це фактично відігралося уже з часом. Так, абсолютно. Зараз, коли там, ну, будемо казати, добрі ціни на нафту дозволили накопичити жирок деяким імператорам почувствувати якусь силу і, зрозуміло, безкарність, там довіра Заходу, який роззброївся, там те саме НАТО, наприклад, от в 92-му році чи 93-му році нам, наприклад, НАТО роззброїлося, вони передали там свої шпиталі, бо ми на Миколаївщині роздали 3 військові шпиталі на 5 мільйонів доларів на той час. Але мене цікаво ж саме про ті шпиталі, я скажу, що в тому шпиталі від градусника температуру міряти буквально все. От я сьогодні, мені важко уявити, що в нашому десь ось резерві щось там, то миші поз'їдали там на мільярди там пшениці, то кукуруза пропала, то бурштин, то ліс майже вже довивозять. А то шпиталі 50-х років, у них градусників, якщо там є на 20 шпиталь, там лежить 20 градусників, 20 простиней, 20, все там. І, ну, от розумієте, от мені навіть важко уявити, і тільки по тому можна було зрозуміти їхній рівень життя, що ніхто не посмів там ні витягнути звідти, ні щось поцупити, ні вкрасти, так як у нас там. Прийде щось брати, там уже розібрано там, чи... А там буквально набір інструментів, все. І ми, ну, багато, в мене пакет документів до сьогодні зберігається, який ми роздали по території області. Дуже потужно було. Ну і якраз це було все дано під слово В'ячеслава Чорновола. І в разі обрання от сьогодні Чорновола президентом, сьогодні ми мали б зовсім іншу країну.
Я не кажу, може, там наша, ми не дуже так би жили, такі рівні, але то, що ми були б вже в НАТО, я думаю, що ми були б у ЄС без проблем. Я думаю, в НАТО ми були б зразу вступили, там би найближчі там, 2-3 роки ми були б у НАТО, і ми б сьогодні б були б, пішли б шляхом би тих самих прибалтійських держав би. Тільки я думаю, що там би Україна займала більш домінуючу роль, бо все-таки, я думаю, не вдалося би так би розікрасти, як Кучма розікрав країну, ну, зятями, сватами, ну і всі, хто зумів, то всі доклалися. Сьогоднішня ситуація в країні, вона дає більше приводів для песимізму чи для оптимізму? Ні, тільки оптимізм. Тільки оптиміст, тому що після Майдану Гідності і не одного Майдану все-таки сформувалася значна частина українського суспільства, для яких Україна є рідною, мова є рідною, її історія є рідною. І тому це все найбільше об'єднує і згуртовує народ. Не можна навколо ковбаси там, чи чогось іншого об'єднати народ. Народ можна об'єднати просто навколо ідеологічних цінностей, за яких може людина там і віддати життя, так як сьогодні віддають своє життя наші хлопці на Донбасі за Україну там. І якщо хтось сьогодні думає, що можна сьогодні здати Україну, щоб поїхав Кравчук, там між крапельками щось по слову блудить, сьогодні вони сказали, давайте вибори проведемо на Донбасі, що можна буде провести. Так як вони зголосяться провести вибори, то вони підуть і вибори вже буде проводити інший президент, а не Зелений. Я думаю, що не вистачить ні в кого сьогодні там мужності чи відваги здати Україну. Бо для того, я не знаю, там, чим воно все то дуже погано може закінчитися, але для тих, хто спробує здати, закінчиться набагато раніше і набагато гірше, ніж для тих, хто зрозуміло, що будь-яка дестабілізація в країні не йде на користь Україні, хто зразу скористається єдиний і звічний ворог України – Росія. Як сьогодні ми бачимо ситуацію, яку вона відігрує в Білорусі. Ну, в Білорусі ситуація – це рівень наших 90-х років. Романтика, там Росія-браття, ну, але ті браття, вони, ясно, сьогодні контролюють повністю економіку, військову сферу і так далі. І тому там Білорусі вирватися із обіймів Росії буде дуже складно. В Україні то все набагато простіше. І саме основне, що в неї є значний кістяк і потенціал, який може відстояти і захистити Україну. А де є сила, до тої сили тоді приєднується весь інший люд. Які прогнози на місцеві вибори? Чекаємо місцеві вибори 25 жовтня. Тому які ваші прогнози? Ну, Миколаїв ніколи не славився прихильністю до національно-демократичних чи демократичних. Я думаю, зараз багато миколаївців не згодяться з вами. Що? Ну, вони вам, наприклад, нагадають події 2013-2014 року. І такі точно рядові миколаївці вийшли і розігнали миколаївський антимайдан, ні. І ви були один з них. Так. Ну, я скажу, що, ну, на жаль, от є от нас от ядро в Миколаєві, здорове, патріотичне. Я думаю, що цих людей є досить багато, але вони все-таки, мабуть, не є критичною масою, все-таки є ота мовчазна більшість, яка от все-таки голосує так, як от якось по-своєму, так як вони проголосували 73% за зелених, так сьогодні досить, хоча сьогодні досить складно було прогнозувати результати місцевих виборів. По-перше, там із законом цим на слово блудили, районів цих накрутили, що там зараз не розбере. І тому там великий такий елемент несподіванки, чи от щось може так, і там досить складно то все буде там і підтасувати, досить складно там є проблеми. Тому я думаю, що от представники зеленої влади, вони недаремно там от потворили оці райони там, а потім над цими районами вони хочуть поставити свої адміністрації, які б контролювали б от все там, що відбувається під цими районами.
то я думаю, що якраз оця невизначеність швидше всього якраз штовхає їх, от, ну, штовхнула до того, щоб от прийняти все-таки такий закон, як вони прийняли. А як розцінюєте коментарі, що йде поступове згортання або якось переглядається ідеологія децентралізації? Без сумніву, що будь-якій владі невигідно там от унезалежнення, чи там от дуже незалежна, чи там незалежна місцева влада. Бо коли більшість проблем вирішується на горі, тоді ну і потоки перерозпілюють. В першу чергу там це все зв'язано з грошима. Бо якщо ви гроші всі віддали, то тоді ну ви їх не можете там ні перерозподілити. Уже якщо там хтось їх перерозподілить, то там в іншому місці і на іншому рівні. Тому ясно, що так довго це і так туго в нас воно йде, що ну ніхто не хоче віддавати грошові потоки чужі руки. Тому я думаю, що от, власне і сьогодні намагання відкотити там, хоча на сьогодні, я думаю, вже стільки там грошей вкрадено. Ну, але вкрадених грошей ніколи, я так розумію, для влади багато не буває, тому вони все-таки намагаються все-таки там зменшити вплив оцей децентралізації на місцеві органи, щоб зменшити там грошові потоки, все-таки, щоб більша частина грошей все-таки перерозподілялася на горі. Ну, але я думаю, що процес, який розпочався, його ну, не можна буде зупинити. Тим більше, що ця влада, я думаю, так як і попередня, вона не є вічною, і от все-таки здорові процеси в суспільстві, вони переможуть. Ви підете на вибори зараз, Василь? Народний рух, я думаю, що ми в Львові йдемо, в Івано-Франківську, на Миколаївському рівні. Ми, на жаль, я думаю, що самостійно приймати участі не будемо. І я відстоюю таку позицію, що треба все-таки об'єднуватися, щоб здорові патріотичні сили єдиною командою все-таки тут десь об'єдналися і пішли на вибори і створили мінімальну конкуренцію одному. Бо, наприклад, якщо там народний рух, ми можемо назвати там народний рух, солідарність, батьківщина і так далі. І вони практично, ми всі граємо на одному електораті. І тут виграє тільки зрозуміло, хто виграє. Ці голоси ми не доберемо, вони розподіляться. І хто сьогодні гарантовано, це опозиційний блок там. Хоча в них теж не все так просто зараз. Бачимо, що не просто так. Да, вони теж всі українці, такі самі, як і ми, і ці нездорові процеси в них так само присутні, як і в нас. Тому я думаю, що в кого більше вистачить здорового глузду, то і переможе, я думаю. Добре, тоді, можливо, ваш якийсь прогноз щодо того, яким буде якісний склад нової міської ради Миколаївської? Ну, я сказав, що то досить складно її тут прогнозувати, тому що дуже новий і непередбачуваний оцей виборчий кодекс, і як воно буде там. Ну, і зрозуміло, що сьогодні залишитися у владі захочуть ті, хто у ній був. І сьогодні я знаю, що ті, хто презентував тут солідарність Порошенка, сьогодні вони є на перших ролях уже в опозиційному. Ну, я перепрошую, не всі. Ну, невелика кількість залишень. Ну, я вважаю, що лідери, які були на чолі Європейської солідарності, і останні 6 років так вони на чолі залишилися. Ну, частина... Олена Кісільова в Миколаївській міській раді, Михайло Талпа в обласній раді. Ну, це ті люди, які, власне, не змінили переконанням. Так. І не потрібно так огульно всіх, те, що називається, під одну грибінку. Ні, ну там великий шмат людей. І все-таки... Від Паві великий шмат людей, звичайно. Ну, але ті люди, не треба казати, що вони були тільки в солідарності. Треба згадати, що вони там перед тим були зовсім в іншій партії і теж були у владі. І перед тим вони ще раз були в іншій партії. Вам не здається, що от саме зараз ви її розколюєте, національно-патріотичні сили, проти чого виступили трошки вище? Ні, ну я просто кажу за тих людей, які от уміють приспосаблюватися до будь-якої влади. Тому я кажу, що я для себе ще не прийняв рішення, чи приймати участь у виборчій кампанії, чи не приймати виборчі, бо народним рухом ми ну, не зможемо
можемо тут створити належної конкуренції, і в першу чергу у нас немає достатньо фінансового ресурсу для цього, для цієї справи. Ну, але інші проекти, чи будемо казати команди, я думаю, що ми обов'язково підтримаємо, долучимося до тих і будемо співпрацювати тісно, наскільки то можливо, щоб вибори відбулися чесно і справедливо, і щоб не було ніякої фальсифікації. Повертаючись до Дня Незалежності, наскільки зустрічаємося напередодні, то, мені здається, є сенс, я не знаю, проанонсувати, можливо, якісь заходи, які будуть відбуватися в місті Миколаєві, запросити миколаївців, долучатися до цих заходів. Безумовно, що всіх святом 29-ю річницею Незалежності, і запрошую всіх на урочисту ходу до пам'ятника Шевченка на 9-ту годину. Буде оркестр 24-го, да? 24-го о 9-й годині буде оркестр, я думаю, буде мітинг, буде хода. Я думаю, ви побачите масу своїх друзів, знайомих, які, якими поділитеся враженнями про сьогоднішню ситуацію, і просто поспілкуєтеся. Ну і я думаю, що пройдемося вулицями міста, покажемо, що Миколаїв дійсно шанує День Незалежності і поважає своє найбільше свято. Ну, і... я перепрошую, раніше ж були такі традиції там проводити якісь, ну, такі неформальні або напівформальні заходи, як, наприклад, на День прапора розгортали полотнище прапора, або там День вишиванки. Ну, тобто, вишиванка окремо буде о 17-й годині, де ми збираємося біля пам'ятка Небесної Сотні на 17-ту годину і дійсно презентуємо, ну, в рамках діючого законодавства, дотриманням оцих всіх санітарних норм, масках, зрозуміло, пройдемося, знову ж ми місто Миколаїв, покажемо нашу українську вишиванку, яка є однією з найкращих в світі. І я думаю, що дійсно покажемо, що українці – гідна нація і гідна збудувати свою незалежну українську Україну. Юрій Діденко, голова Миколаївської краєвої організації Народного руху України, був нашим гостем, відповідав на наше питання. Дякую, все найкраще, успіхів вам і зі святом. Дякую.